Мітинг динозаврів відбувся в Вашингтоні. Близько 100 людей у костюмах рапторів влаштували акцію біля Білого дому. Вони виступили проти рішення Дональда Трампа відмовитися від фінансування двох гуманітарних програм. Одну із них – Корпус миру – організував ще президент США Джон Кеннеді. Вона готувала фахівців високої кваліфікації для країн, що розвиваються. А інша організація допомагає Червоному Хресту.